Тож, друзі, бережіть себе, ходіть обережно дорогами, так, щоб не впасти, як бачимо, що дуже слизько на дорогах. А у нас вже на зв'язку є Наталя Шульга, головний експерт групи «Реформа освіти і науки». Тож, пані Наталю, ми вас ще не бачимо, вже бачимо. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Наталю, і спочатку хочемо ми поговорити про таку тему. Ми знаємо, що планують вводити для учнів нову дисципліну з освіти християнської. Так? Розкажіть, будь ласка, більше про ці плани. Чи потрібно взагалі учням така дисципліна? Ну, справа в тому, що ця дискусія ведеться вже понад 10 років. І це нічого є нового в цьому питанні і в цій дискусії. Але ті, хто постійно пробують вести спеціальний обов'язковий курс по історії християнської етики чи просто християнської етики, вони ніяк не можуть збагнути ту просту річ, що згідно з Конституцією наша держава є Світська Республіка, і в ній в школах, які спонсоруються з державного бюджету, комунального бюджету, дисципліни, пов'язані з християнською релігією, не передбачені і не можуть бути передбачені. Тому що в нашій країні є різні конфесії, і серед самих християн можна нарахувати біля 12 різних конфесій. Вчителів не готують на такі речі, тому що це не відповідає, знову ж таки, завданням держави. І практично такий курс не можна реалізувати на рівні всіх шкіл України. І ця дискусія постійно повертається через 2-3 роки, тому що є організації релігійні, які постійно звертаються з листами до міністерства, з такими проханнями, і ніяк не можуть збагнути, що якщо у батьків є потреба вчити дітей релігійним якимось речам, вони можуть створити приватну школу, базовану на релігійних основах, і таким чином задовольняти свої бажання. І треба сказати, що нове законодавство про освіту, над яким працювалося більше 10 років, також те я називаю, ми відкрили всі можливості, поламали паркани, відкрили шлагбауми. І там передбачена рівність між різними формами отримання освіти. В тому числі може бути створена школа при релігійній громаді якоїсь релігійної конфесії. Це передбачено новим законодавством. Якщо батьки, кількість батьків така набереться, яка може таку школу створити. А звичайним батькам, які користуються школами, які спонсоруються з державного бюджету, я би рекомендувала подумати про те, що таку дисципліну діти їх могли би в недільних школах при церквах отримати. От. А якщо дивитися на це, яким чином можна це організувати в школах, то уявіть собі, яка буде конкуренція між духовниками, священниками за те, щоб проводити такі уроки. І це приведе до конфліктів. Пані Наталю, от я якраз... і між батьками. Я якраз хотів сказати, що якщо вводити таку дисципліну на стаціонарному навчанні, може ж бути багато конфліктів. У нас багато релігій в Україні, багато віросповідань. І, ну, типу, може не треба взагалі про це більше говорити, якщо хтось хоче там собі... Як то кажуть, у вузькому колі навчайтеся. А як на вашу думку, якої дисципліни от зараз реально не вистачає в українській школі? Ну, я би сказала, що таких немає дисциплін. І треба дуже уважно читати концепцію нової української школи. Тому що в ній записані ці основи підготовки свідомого громадянина, якщо говорити про розвиток особистості, а не тільки про знання, про якісь науки і якісь світоглядні речі, ми там заклали вимогу мати наскрізну освіту, наскрізну підготовку майбутнього громадянина. Що це означає? Перш за все, це означає якісну підготовку вчителів.
і оцю естафету, яка передається від початкової школи через середню школу до старшої школи, в якій повинні залишатися ті, які готуються до академічної кар'єри. А після 9 класу планується все-таки більшість учнів надавати можливість отримувати професію, закінчуючи 12 клас, мати вже професію, починати професійне життя. От в цьому є смисл реформи для того, щоб пояснити батькам, перш за все, роз'яснювати, постійно роз'яснювати, що їхні діти, по-перше, не є їхньою власністю і їхня доля не є, скажімо так, обов'язком батьків. Вони зобов'язані підготувати підлітка до вибору професії майбутнього дорослого життя. От в чому є сенс. А школа надає такі можливості, різноманітні можливості для того, щоб підлітки мали можливість вже в 15 років думати, в який напрямок їм краще свою увагу, свій фокус і свою мотивацію реалізувати. Ми не говоримо про уніфіковану освіту для всіх громадян. Ми говоримо про персоналізовану освіту і індивідуальний освітній шлях для кожної дитини. В цьому є смисл реформи. Ті, які не читають ці документи, не розуміють їх весь час, виходять з якимись дивними пропозиціями, які, як правило, стосуються дуже вузької групи людей, які намагаються їх відстоювати. Тому треба просто з людьми працювати, їм роз'яснювати. І перш за все я наголошую, що реформа освіти і науки собі несе абсолютну зміну підготовки вчителів. Вчителі повинні бути найкращі, найосвіченіші, наймотивованіші люди нашої країни. І, звичайно, країна повинна розуміти, що ця категорія професії є пріоритетною. Пані, і статус вчителя повинен бути повернений. Чи виникають, от якраз цим, з підготовкою вчителів, так, до нової програми, чи виникають з цим проблеми? Чи вистачає фахівців, які згодні, так, не за старою програмою працювати, а згодні розвиватися, йти далі, щось змінювати? Ну, я хочу вам сказати, що коли ми починали розробку реформи, ми мали менше 1% тих, хто розумів взагалі, про що йдеться. Ну, на жаль, в Україні за роки незалежності ця галузь не була пріоритетною. І це призвело до того, що в цю професію не завжди попадали люди, які там повинні бути, скажімо так. І тому цей процес буде, знову ж таки, довгим, болісним. І я вірю в те, що ми зможемо переломити ситуацію. І на вчителів будуть черги, конкурс. Так. І відбір найкращий. Пані Наталю, ми вам дуже дякуємо. Ми теж сподіваємося і знаємо, і віримо, що наша українська школа дійсно стане лідером у світовій освіті. І ми до цього прагнемо. Ми вам дякуємо. З нами на зв'язку була Наталя Шульга, головний експерт групи «Реформа освіти та науки». Актуальні новини, епатажні інтернет-тренди та багато-багато чого цікавого на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь. Тисніть дзвіночок і залишайтеся з нами, і ми просто дивуватимемо вас кожного дня. We'll be right back.